говориться і стоїть питання про те щодо децентралізації влади. В основі децентралізації влади ми вбачаємо про те, що органи місцевого самоврядування будуть мати більше повноважень. Фінансово ми дуже слабо забезпечені, це стосується бюджету будь-якої сільської ради. Якщо відбудеться дійсно та децентралізація, яка про яку сьогодні мова ведеться у нашій державі, і буде місцева громада більше мати повноважень, відповідності з цим більше контролювати навіть нас, органів місцевого самоврядування, і більше повноважень буде відповідності із в фінансовому плані, то я сподіваюся на те, що громади усієї країни будуть більш краще розвиватися. Сподіваюся на краще майбутнє, тому що, знаходячись в центрі Європи, ми безперечно заслуговуємо на краще життя, таке, як, наприклад, мають сусідні європейські країни.